Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Мене звати Дмитро Кобець. Медична реформа у Кропивницькому стартувала в інтернеті. На сайті міської ради з'явився електронний реєстр лікарів первинної ланки, де зазначено їх стаж роботи, спеціальність, навіть який медичний інститут вони закінчили. Усі вони – потенційні сімейні лікарі для кожного жителя обласного центру. Як за допомогою реєстру знайти собі лікаря, говоримо сьогодні у темі дня. Наш гість – Світлана Васецька, головний лікар комунального закладу «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини». А ось про те, що таке електронний реєстр лікарів, дізнаємось прямо зараз. В Україні стартує новий етап медичної електронної системи «eHealth». Починають діяти реєстри лікарів та пацієнтів. Що за реєстри? Як вони працюють і що це означає для лікаря та пацієнта? Сімейний лікар Артур любить свою роботу. Люди це відчувають, тож в Артура завжди багато пацієнтів. Зараз це майже не впливає на рівень зарплатні лікаря. Хіба це правильно? Завдяки медреформі фінансування буде йти за пацієнтом. Тож Артур буде отримувати гроші не за посаду, а за кожну людину, що звернулася до нього. Відкрито та прозоро, почесна праця лікаря буде гідно оплачуватися з державного бюджету. А для пацієнтів первинна допомога буде безкоштовною. Аби медреформа працювала, лікар та пацієнт повинні бути зареєстрованими у центральних реєстрах eHealth. Артура реєструє головний лікар його медзакладу, а пацієнта – сам Артур під час консультації. Між лікарем та пацієнтом укладається офіційна декларація – договір, що регулює всі відносини між ними. Так ми будуємо цивілізований ринок медичних послуг в Україні. Медреформа впроваджується. Зверніться до поліклініки без черг, і ми допоможемо зареєструвати лікарів вашого медзакладу в eHealth. З ініціативи Управління охорони здоров'я для того, щоб населення могло розібратися, до кого звертатися, з ким підписувати декларацію, вивчити наш послужний список наших лікарів первинної ланки, це лікарі-терапевти, сімейні і педіатри. Отже, реєстр оприлюднено. По-перше, добрий вечір, пані Світлано. Добрий вечір. Начальник управління охорони здоров'я сказала, що старт дано. А як ви вважаєте, за якими критеріями обирали тих лікарів, які вже є в цьому реєстрі? Я знаю, що він ще на стадії наповнення. Так, одним із перших кроків медичної реформи є створення реєстрів. Електронних реєстрів лікарів і електронних реєстрів пацієнтів. Для цього створена система, електронна система охорони здоров'я eHealth, яка має на меті створення цих реєстрів. Для того, щоб лікарю зареєструватися в цій системі, зараз не йде мова про ті дані про лікарів, які оприлюднені на сайті Управління охорони здоров'я, йдеться мова про реєстр лікаря в системі, в електронній системі охорони здоров'я eHealth. Для цього в першу чергу повинен був зареєструватися заклад охорони здоров'я, який надає первинну медичну допомогу. Потім реєструється лікар, отримуючи електронний підпис. Коли лікар зареєстрований в системі eHealth і має електронний підпис, і технічно забезпечений мається на увазі наявність комп'ютера і мережі інтернет. Це основне питання для того, щоб в подальшому заключати реєстри з хворими, створювати реєстри і заключати декларації. Всі заклади заключили ось ці угоди? Тобто починається із великого, потім зараз йде... по Україні взагалі вже заключені, зареєстровані в системі eHealth більше, ніж 600 закладів охорони здоров'я, що надають первинну медичну допомогу, а їх майже 1000. Тобто більше як 50%. По Кіровоградській області зареєстровано із 27 закладів, що надають первинну медичну допомогу, 15. Це теж хороший показник, він більше, ніж 50%. В Кропивницьку зареєстрований на сьогоднішній день тільки заклад наш, де я працюю, амбулаторія загальної практики. Інші заклади на стадії реєстрації. Тим не менше, є вже наповнення і лікарі з'являються в цьому реєстрі на сайті. Підписувати декларацію має право тільки, вірніше, не має права, а може той лікар зараз, який зареєстрований в системі eHealth. А лікарі, які не зареєстровані, вони можуть тільки провести опитування своїх хворих, які до них ходять, щоб вони, в принципі, знали, який відсоток хворих буде заключати з ними декларації. Тобто, такі певні прогнозні показники. Для лікаря це дуже важливо. Чи буде в його 2000 населення, чи, можливо, більше буде, чи менше. Хто з них буде, яка як кількість дорослих, яка кількість дітей, в залежності від цього і...
подальша робота лікаря в системі. Ваші колеги в приватній розмові повідомляють про те, що насправді лікарів просто може не вистачити для того, аби охопити... Я зрозумів. Мова про те, що кожен лікар має, повинен мати не більше, ніж 2000 пацієнтів. Сьогодні ми переживаємо про те, щоб набрати хоча б 1000, але насправді лікарів просто може не вистачити на всіх. На початок реформи, ці всі декларації і лікарі будуть співпрацювати з Національною службою здоров'я України. Цієї служби на сьогоднішній день не існує, вона тільки створюється. Її обіцяють відкрити. Це незалежна організація буде, яка не буде підпорядковуватись Міністерству охорони здоров'я, і вона буде вести реєстр і хворих, і декларацій, які заключені. Так от, не означає, що з початком реформи треба, щоб лікар вже мав 2000. Він поступово їх буде набирати. Фінансування буде йти поступово на тих хворих, які вже заключили декларацію, і, звичайно, буде ще фінансування від держави. Тобто, це поступовий процес. Неможливо зразу сказати, що от в мене буде 2000, а в когось 1,5, в когось 1000. Зараз складені прогнозні показники. І по прогнозним показникам я б не сказала, що нехватка лікарів. Сьогодні дільничні лікарі обслуговують більше, ніж 2000 пацієнтів. Фактично, це підтвердження моїх слів. Ви розумієте, це приписні, але коли ми будемо йти по факту підписання декларації, мені здається, що ми вийдемо на чітку конкретну цифру. Деякі ж, ви знаєте, люди працюють в інших містах, чи будуть вони заключати декларацію тут, а приписані вони тут на дільниці, на яку обслуговує лікар. Вони, можливо, звертаються до лікаря, приїжджаючи там в відпустку, деякі на заробітчани їсть, навчаються і в інших містах. Тобто це питання буде чітко визначено, коли піде підписання декларації. Її вже можна підписувати зараз у тих лікарів, або ж приходити хоча б отримувати консультацію пацієнтам. Чи можна підписувати, як, що для цього треба. Тобто, щоб і лікар знав, скільки в його буде хворих, і хворий знав, що він попаде до того лікаря, якого він обрав. Тобто того лікаря, який, наприклад, не обов'язково, що це він його обслуговувався вже багато років. Він може вибрати іншого лікаря, з іншого лікувального закладу, навіть з іншого району, міста. Це в залежності від того, яке враження склалося у цього хворого про лікаря, чи враження його знайомих, родичів. Тобто зараз іде процес вибору лікаря і вибирає тільки пацієнт, а ніяк не лікар. А що буде з тими лікарями, яких ми не побачимо в цьому реєстрі? Тобто чи всі вони там опиняться? Чи може бути таке, чи це прописано правилами, що за певних обставин якийсь лікар просто не потрапить до реєстру? Для того, щоб заклад отримував фінансування, от це вже така фраза, яку всі знають, гроші ходять за пацієнтом. Тобто, якщо заклад буде отримувати кошти на пацієнта, він повинен бути некомерційним підприємством. Тобто, він отримує гроші напряму. І цими коштами розпоряджається. Тобто, якщо в цьому закладі продовжують працювати лікарі, які обслуговують менше, ніж 2000, 700, вони заключають з закладом договір на роботу. Тобто, в договорі буде вже вказана сума заробітної плати, яку він буде отримувати. Тобто, лікар, який набрав 2000 і більше пацієнтів. Або взагалі не набере. Уявіть собі, може таке бути? Може бути таке, можливо, може бути таке. Хоча я сказав спочатку, що лікарів мало, адже кадри у нас поки що. Звичайно, кадри, всі пацієнти хочуть піти до лікаря з певним стажем роботи. Тим більше. Є лікарі, але є молоді. У нас в закладі працює молодий лікар, яка вже набрала майже 2000. Незважаючи, вже набрала? За який період? Ми почали проводити цю кампанію з вересня минулого року. Інформаційно, я так розумію. А підписувати угоди, зараз декларації? Стартує тестовим режимі працює ця система. Тобто можна вже зараз заключати декларації. Чому? Їх треба, не можна, а їх треба заключати зараз. Ті лікарі, які, про що я говорила, мають вже змогу і технічно, і підключені до системи eHealth, вони повинні вже проводити цю систему заключення декларацій. Тому що коли буде створена Національна служба здоров'я, ці декларації, які вже зараз підписані, автоматично переходять. І заклад може переходити на реформування вже з 1 липня. Що ви скажете ось про ту інформацію, яка зазначається в реєстрі, в електронному реєстрі лікарів? Ми вже говорили про те, що там прізвище, там посада, там стаж, там категорія лікаря. І ось я сказав, навіть навчальний заклад, який він закінчив. Це достатньо? Там немає контактних телефонів, наприклад, але є той медичний інститут, який лікар отримав диплом.
Для чого це? А ось контактів немає. Не зрозуміло. Можливо, когось із хворих цікавить і такі питання. Можливо, ще деякі питання цікавлять. Я так думаю, що там іде зараз обговорення. Можливо, ми цей список і ці дані або скоротимо, або розширимо на як хворі. Рухома категорія. Так, так. Уявіть собі, я пацієнт і я іду в поліклініку. Який алгоритм? Тобто я хочу підписати угоду з лікарем, вибрав його з електронного реєстру, а далі що? Зробити це в інтернеті неможливо? Ні, треба тільки особистий підпис хворого. Тобто ви повинні підійти до свого лікаря, до лікаря, якого ви обрали. Можливо, це не буде ваш лікар, який зараз на приписній дільниці. Ви приходите до лікаря, якого ви обрали. Говорите йому про те, що у вас є бажання з ним співпрацювати. Якщо він ще не набрав 2000, або набрав, ну він може і вас взяти. Ви приходите з паспортом, з копією і з кодом і заключаєте декларацію, в якій вносяться в вашій присутності дані ваші особисті і підпис ваш. Як це на практиці відбувається? Тобто я чомусь припускаю, що більшість пацієнтів обирає свого дільничного лікаря. Тобто, власне, мова йде не про вибір, а про якусь звичку. Чи все ж таки люди часто йдуть до іншого лікаря, до кращого, тобто роблять справді вибір? Ну, в зв'язку з тим, що наш заклад вже почав підписання декларацій, я скажу, що у нас 80% пацієнтів пішли до того лікаря, до якого вони приписані. 20% поміняли лікарів. Тобто в них є вибір, вони приходять, вони думають, деякі йдуть до сімейних лікарів, які обслуговують і дорослих, і дітей. Тобто вони хочуть, щоб їх обслуговував, їхню сім'ю обслуговував один лікар, і дорослих, і дітей. Деякі вибирають собі окремо лікаря, який буде обслуговувати тільки дітей, а дорослі йдуть до іншого лікаря. Хоча у нас працюють всі лікарі загальної практики, сімейні лікарі, і обслуговують і дорослих, і дітей. Але в минулому одні були терапевтами, інші були педіатрами. Тому деякі йдуть до одного лікаря як до педіатра, а до другого лікаря, як до терапевта. А немає такої дискримінації педіатрів, тобто тих лікарів, які обслуговували дітей, що, ну, звичка яка у пацієнта? Діти окремо, а ось реєстр лікарів, ми, дорослі люди, це окремо. Тобто частіше йдуть до, не до педіатрів. Ні, в нашому закладі немає такої тенденції. Ми завітали до одного з медичних закладів Кропивницького і запитали людей, які хворих пацієнтів, що вони знають про сімейного лікаря, про інтернет, про електронні реєстри. Давайте подивимось. Ось зареєструвалася вже. А складно було? Ні. А що, дав паспорт, номер та і все. А і по радіві ж казали. Не знаю, як це можна оцінювати взагалі. А что тут отбирать? А что проблема делать с семейным лекарем? Кто не хочет своего терапевта, хай выбирает и переходит. Остальные пусть остаются. Зачем делать это возню? Я не слышала такого. Я не знаю, откуда я знаю. Не началось. И не заходу, и не канал? Не знаю. Я його не бачив. Я, може, сьогодні поисковик поставлю. Ну, от я вчора ходив до сімейного лікаря 2 рази. Мені виписали до нього на прийом талончик, я прийшов, мені кажуть, він буде з обіду. Я прийшов з обіду, але ж його теж не було. В реєстратурі мені дають, що він зранку, а мені там дає медсестра графік, що він з обіду. Але я його з обіду також не зустрічав. Ну, ще не розглядали, як, ну, як варіант кого-то. Либо. Ну, ще з жіною посоветуємося, там посмотрим. Думки різні, і чи треба поспішати? Ну, треба поспішати повільно, щоб все було зроблено правильно. Але проводити кампанію по роз'ясненню треба було вже починати. Це треба якщо вже людина зробити. До липня місяця, наскільки я знаю, не пацієнт не укладе цієї угоди, декларації з лікарем, що станеться? Нічого не станеться страшного. Вони як приходили, так і будуть приходити на прийом до лікаря, до якого вони приписані. Вони мають право визначитись не обов'язково до 1 липня. Підпис декларації почнеться з 1 квітня. Офіційний підпис, коли вже буде створена Національна служба здоров'я. Тобто це вже піде прямо напряму в Національну службу здоров'я. Але зараз теж можна підписувати декларацію, вона буде зберігатися у лікаря і у хворого 2 екземпляри. Один у лікаря залишається, один у хворого. І вони співпрацюють собі, він вже знає, що в його є цей хворий, а хворий знає, що це вже його лікар.
І все. Але якщо не всі заклади, звичайно, зможуть встигнути і зареєструватися і в системі eHealth, і зробити, перейти в некомерційне підприємство, що має Національна служба здоров'я, це дуже важливо, буде співпрацювати тільки з некомерційними підприємствами. Не всі заклади встигнуть це зробити до 1 липня. Але це не означає, що заклади перестануть існувати. Вони будуть існувати, вони будуть фінансуватися Міністерством охорони здоров'я субвенції. Якщо там працюють в цьому закладі лікарі, які вже закрутили декларації, які зареєстровані, вони будуть отримати два фінансування. Одне фінансування з Національної служби здоров'я на кожного пацієнта, скільки підписано декларацій. Підписано 100 декларацій, отримують на 100 чоловік цю суму, плюс базову зарплату, ставку так. І, звичайно, зарплату від держави. Слухайте, так я так розумію, що такі лікарі будуть отримувати більше. Лікарі, які працюють в закладах? Так, ну які мають і пацієнтів в декларації, ну, звичайно, і зарплату від держави. Звичайно. Давайте повернемось до електронного реєстру. Це лише початок, наскільки я розумію, міністерство хоче перевести увесь медичний блок в електронний документообіг, в інтернет. Давайте послухаємо, що сказав з цього приводу заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк. Кінцева ж мета реформи полягає в тому, щоб всі відносини в українській охороні здоров'я відбувалися без паперів. Це в рази спростить звітність і зменшить кількість заповнення паперів лікарями, адже зараз вони вручну заповнюють десятки форм. У майбутньому в комп'ютер будуть вводитися тільки дані про конкретного пацієнта. Всі форми звітності будуть генеруватися автоматично. Таким чином, лікар зможе приділяти більше уваги пацієнтам, і для останніх буде багато додаткових сервісів. Через інтернет можна буде вибрати лікаря, подивитися свою медичну карту, свої аналізи. Пані Слава, пан Ковтонюк змальовує просто шикарне майбутнє. Але і перший крок, як то електронний реєстр лікарів, і ось те світле майбутнє, воно має спільне коріння – це інтернет і комп'ютер. І комп'ютер. Яким має бути забезпечений кожен лікар сімейної практики? Як із цим на сьогодні? Ну, наш заклад забезпечений 100% комп'ютерами, кожен лікар і навіть деякі медичні сестри, тому що функція медичної сестри, лікаря функція провести бесіду з лікарем, з пацієнтом і зрозуміти, що цей пацієнт буде з ним підписувати декларацію. А для того, щоб звільнити більше часу лікаря для лікувальної роботи, декларацію вводить медична сестра. Тому я в ідеалі вважаю, що треба, щоб був комп'ютер і у лікаря, і у медичної сестри. У нас така ситуація, лікарі забезпечені. В інших закладах трошки по-іншому. Зараз, я знаю, цим питанням опікується і начальник управління охорони здоров'я, і міська рада, виділені кошти, і лікарі займаються, адміністрація центрів займається питанням придбання комп'ютерів і забезпечення лікарів комп'ютером. Давайте відверто. Є лікар, який має 40 років стажу, але навряд чи цей лікар обізнаний сучасними IT-технологіями, і комп'ютер для нього – ну, це щось, мабуть, не із приємних речей, скажімо так. Пацієнт обирає досвідченого лікаря, але підводні камені ось такі, що цей лікар просто не спроможний буде працювати з інтернетом, з комп'ютером. Так, це велика проблема, і лікарі повинні це розуміти. І, як то кажуть, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Лікар повинен це розуміти і навчитися працювати з комп'ютером, інакше він не зможе працювати в тих медичних системах, які будуть встановлюватись на комп'ютер, про що говорив пан Ковтонюк. Тобто для спрощення роботи лікаря ми повинні встановити на цей комп'ютер, не просто його придбати, а встановити медичну програму, яка буде спрощувати його роботу і вміти користуватися цією програмою. Давайте послухаємо, що сказала з приводу електронних реєстрів і певних інших нюансів, пов'язаних з ним, Олена Баранова, завідувачка амбулаторії. У нас дуже багато форм, які треба ввести в комп'ютер. Ми ще не зовсім володіємо системою eHealth. Значна кількість лікарів отримали комп'ютери в свій кабінет і починають їх освоювати. Особисто в моїй амбулаторії я дуже горда за це, що всі співробітники за останній рік освоїли комп'ютер. І це дуже велике зрушення, тому що це люди не молоді, не випускники медичних училищ, а люди, які до нього в минулому році не знали навіть, як підступитися. На сьогоднішній день вони в повному обсязі можуть внести дані, зробити таблицю,
Ну і дуже багато операцій, ті, що необхідні для роботи, вони освоїли. Для цього, навіть скажу, дві медсестри купили собі ноутбуки і тренувалися, збиралися групами і тренувалися працювати з комп'ютером. Там приємно. Тобто шанс, що ви прийдете з метою підписати декларацію, обрали лікаря з електронного реєстру, і шанс, що цього не відбудеться, тому що лікар не спроможний заповнити електронну форму або в нього немає комп'ютера, все ж таки менший. Звичайно. Певні заклади, і ваш, і ось Олена Баранова говорить про те, що на 100% навіть опанували. Але Ковтонюк сказав і про те, що пацієнти теж матимуть доступ до цих електронних форм і зможуть подивитися аналізи, роздрукувати їх. 60% ваших пацієнтів – це люди похилого віку. Чи потрібно це пацієнтам? Я думаю, що потрібно. Ми ж розвиваємося, ми все ж таки живемо в 21 сторіччі, тому треба думати про те, що люди в різного віку зможуть користуватися інтернетом і комп'ютером. Ну, можливо, вони ж не так багато в нас одиноких людей. Є родичі, є знайомі, є онуки, є діти, які допоможуть, в принципі, які зроблять це за пацієнта. Тому я великої проблеми в цьому не бачу. Це, в принципі, реальні всі речі, і це так повинно бути. Скільки вже часу триває оформлення цих декларацій? Навіть у тестовому режимі, чи як це зараз називається? В тестовому режимі, тому що, ну, в принципі, тестовий режим – це тільки тому, що немає Національної служби здоров'я. В принципі, це вже йде реєстрація декларацій. Ми почали, наприклад, в вересні минулого року. Ну, хто почав? В залежності від того, чи зареєстрований лікар. Якщо лікар не зареєстрований і не має цифрового підпису, ніхто цю декларацію в його не прийме в системі eHealth. Тобто вона може бути тільки в бумажному варіанті, в паперовому варіанті. Ну, я не знаю, наскільки це треба лікарів, тому що все одно потім треба буде вводити її в електронному варіанті. Ми спочатку йшли про те, що говорили от хворі в коментарях, що залишили там якісь дані, копію паспорта чи кода це, лікарю. Це, власне, про це мова, так? Залишили і пішли собі. А ми спочатку теж починали так робити, щоб просто знати, скільки хворих до нас підійде, але це ми пішли по хибному шляху. Зараз це буде як і допомога лікарям, які ще не починали підписувати. Декларацію треба підписувати тільки в присутності хворого. Тому що, коли ми вводимо цю декларацію, ми тут же її в електронному варіанті по інтернету передаємо в систему eHealth. Буквально це проходить 2-3 хвилинки, хворий на телефон отримує свій код, який він показує медичній сестрі, вона вводить цей код, і це автоматично реєструє пацієнта в системі eHealth. Декларацію. Тобто, якщо пацієнт прийде до лікаря, лікар скаже, давайте заповнимо декларацію, а потім я все відправлю, це неправильно. Це можливо і правильно, але тоді треба буде дзвонити цьому хворому, щоб він ще раз прийшов, отримав цей код. Ну, мабуть, що скоріше неправильно. Лікар може відмовити. Я вважаю, що неправильно. Краще хай хворий знає, обере свого лікаря, потім, коли в його буде така можливість, наприклад, хворі приходять, вони приходять без паспорта, без кода, захворіли там, чи на профілактичний огляд. Ми їм кажемо, що ви повинні обрати собі лікаря, коли ви будете готові його обрати, ви можете прийти з такими документами і заключити декларацію. Так хворі роблять. Лікар може відмовити пацієнту у підписанні декларації? Ні, лікар не може відмовити, в його немає таких юридичних прав. Є тільки виняток, коли він набрав більше ще 2000 або 2000 і більше, і він тоді може відмовити. Як перевірити, але що набрав 2000? Але ці 2000 не є остаточною ставкою. Є такі думки зараз і в Міністерстві охорони здоров'я, це питання дискутується, що, можливо, можна набирати скільки лікар вважає за необхідним. Один вважає, наприклад, що він набрав 1700 чи 1500, і він вважає, що достатньо йому. Тобто може відмовити? Може відмовити. Можливо, ну, підстава така. Буде. Він скаже, набрав 1500, мені досить. Вибачте, шановний пацієнт, ідіть до мого колеги. Якщо пацієнт хоче до цього лікаря, він повинен його взяти. Заключити з ним декларацію. Угода підписується на який термін? Якщо мені цей лікар не сподобається? Безстроково. Угоди підписуються безстроково. Але якщо пацієнт захоче змінити лікаря, він може його міняти декілька разів. Він підходить, каже, я розриваю з вами декларацію, заключаю декларацію з іншим хворим. Це обов'язково треба зробити, тому що гроші йдуть на цього пацієнта до цього лікаря до того часу, доки декларація не розірвана. Тобто, якщо лікар, пацієнт перейшов до іншого лікаря, той лікар отримує гроші тільки тоді, коли буде заключена декларація. Дві декларації на одного хворого не може бути, тому що вони в реєстрі eHealth і висвічується зразу, що дві декларації. Тобто, треба обрати когось із лікарів одного. Люди переживають, знову ж таки, пенсіонери, наголошую, переважна частина хворих сьогодні в поліклініках.
Вони переживають з приводу того, що їх персональні дані вводяться в інтернет, це якась база даних, її можна взламати і так далі. Здається, що зараз це вже геть не актуально, дуже багато цих даних, і ви ж знаєте, я думаю, що вони довіряють лікарям. У нас таких випадків не було, щоб запитували, завіщо це. Ми пояснюємо, навіщо це. Тобто це певний перелік даних про хворого, які включають його в реєстр. Для того, щоб він потім отримував всю свою інформацію про себе, і ми передавали, в майбутньому при подальшому розвитку реформи для співпраці вторинного рівня з первинним рівнем і з третинним рівнем, це необхідна інформація про хворого. А хто може подивитись, профайл, я так розумію, пацієнта, який буде в інтернеті? Тобто, де будуть його аналізи, діагнози, а часто це діагнози, які б волів пацієнт не розголошувати. Хто має право доступу до цих? Тільки лікар. Тому що він вводить пароль. Пароль тільки у лікаря. Лікар може сказати цей пароль своїй медичній сестрі, щоб вона увійшла за його відсутністю. Але тільки лікар знає свій пароль. Він вводить, відкриває інтернет, як звичайно. Відкриваєш комп'ютер, інтернет, вводиш пароль і отримуєш всі дані. Наостанок, 20 секунд. Який алгоритм для пацієнта, який вперше дізнався про електронний реєстр і хоче заключити угоду із своїм сімейним лікарем, якого він обрав? Перше, пацієнт повинен для себе визначитися і обрати собі лікаря. Він може піти до того лікаря, на якого він приписаний, або ж скористатися порадою родичів, знайомих. Вибір за пацієнтом. Потім, коли він вже готовий, обрав собі лікаря, він запитує того лікаря, чи можна вже заключати декларацію. Тобто, чи готовий для цього лікар технічно інтернет-комп'ютер і підключення до електронної системи eHealth. Якщо лікар все це пройшов, вони заключають декларацію. Все дуже просто. Треба тільки прийти до лікаря, але не обов'язково чекати, щоб у вас була якась хвороба. Це треба зробити навіть у нормальному стані зараз. Дякую вам. Ми із лікарем Світланою Васецькою говорили в програмі «Тема дня» про те, як електронний реєстр лікарів первинної ланки допоможе вам з нами знайти сімейного лікаря. Дякую, що дивились. На все добре.